Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про стан природно-заповідного фонду України під час війни. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник природного заповідника Дніпровсько-Орільський Олександр Пономаренко. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, як же війна вплинула на стан природно-заповідного фонду України в цілому? Ну, в цілому, якщо виставляти загальну оцінку, то безумовно негативно. Але вплив насправді, він безумовно негативний весь, але вплив насправді дуже різноплановий. Мається на увазі, що ми традиційно розглядаємо вплив на компоненти, на біоту, але тут слід зауважити, що виникає не тільки пряма шкода охоронюваним ділянкам живої природи, але й виникає шкода для організації самих заповідників, для їхніх структур, для персоналу і так далі, і тому подібне. Тому насправді ця проблема дуже комплексна і вона має в собі багато абсолютно складових, які стосуються і екологічного аспекту, і людського, і так далі, і тому подібне. Відповідно, слід зауважити, що якщо говорити про шкоду від війни, то наш природно-заповідний фонд можна умовно поділити на три групи. Перша група – це природно-заповідний фонд, який залишився на неокупованій території, який зараз працює в штатному режимі. Друга це категорія – це об'єкти ПЗФ, які існують на прифронтових територіях. Там уже режим, скажімо так, не штатний певною мірою. І третя категорія, яка зазнала найбільших руйнувань, це об'єкти ПЗФ, які знаходяться на окупованій території. І якщо заповідники в глибокому тилу потерпають виключно, можливо, від певного недофінансування, бо, в принципі, в зв'язку з війною, ми самі розуміємо, що значна частка бюджету йде якраз на військові потреби, то у прифронтових об'єктах ПЗФ, і на окупованих територіях тим більше, там виникає маса, абсолютно неймовірна маса проблем, які, по суті, дуже часто роблять функціонування об'єктів ПЗФ практично неможливим. Ну, скажімо так, якщо говорити, давайте спочатку почнемо про прифронтові. Прифронтові об'єкти ПЗФ, само собою, вони можуть бути об'єктами обстрілу. Відповідно, там створюється акустичне забруднення, тобто якась близька канонада призводить до того, що значна частина тварин можуть просто покидати ці об'єкти ПЗФ. Другий момент – прильот різноманітних ракет, снарядів, шахедів і так далі, тому подібне. Це все дуже потужне потенційне джерело пожеж. Відповідно, я можу вам привести приклад з нашого природного заповідника Дніпровсько-Орільський. У нас зараз посилений режим протипожежної безпеки. Абсолютно весь відділ охорони нашого заповідника знаходиться на території заповіднику ледве не 24/7 в цьому режимі. Постійно відбувається контроль. На жаль, було декілька пожеж, їх вчасно локалізували, вони зайняли невеличку площу. Працівники заповідника вчасно змогли зреагувати на ці речі. Це все пов'язано переважно з тим, що падають уламки ракет, уламки шахедів. Відбувається ще що-небудь. Скажімо, зауважимо, що на території заповідника знаходились і в свій час працівники знаходили і уламки ракет, і уламки шахедів, і інші сліди війни і так далі, тому подібне. Тому особливо це стосується зараз періоду пожежної небезпеки, який почався ще з 1 травня. І у нас є у складі заповідника є типи екосистем, які дуже вразливі щодо цього негативного фактору. Мова йде там про псамофільний степ, піщаний степ, мова йде про соснові бори, які теж прекрасно горять в таку спеку. Ну і також, якщо мова ведемо мову про інші об'єкти ПЗФ, то дуже вразливі до пожеж ділянки цілинного степу, які є у нас, наприклад, в заказниках області. Оці всі ділянки, які, до речі, слід зауважити, які вони зберігають значну частину біологічного різноманіття, в тому числі в нашому регіоні, вони теж вразливі і тому, безумовно, не тільки працівники заповідника, а й загалом ДСНС, вони теж оперативно намагаються реагувати на будь-які пожежі і так далі, і тому подібне. Ну а щодо об'єктів ПЗФ, які опинилися на окупованій території, то там взагалі ситуація важка. Чому? Перше. Росіяни ведуть себе як справжні окупанти,
І тому об'єкти ПЗФ державного значення, такі як природні заповідники, національні парки, які там знаходились, вони всі піддаються розграбуванню прямому. Це в прямому сенсі цього слова. Що мається на увазі? По-перше, якщо щось цінне на цій території є і що цікавить цих окупантів, цих варварів, то воно все може бути вивезено в невідомому напрямку. Так, наприклад, росіяни постійно возять частинами колекції тварин біосферного заповідника Асканія-Нова. Це відбувається вже не перший раз. Причому там є, на жаль, з'явилися декілька колаборантів із місцевих жителів, які колись були працівниками заповідника, які зараз працюють в окупаційній адміністрації цього заповідника і сприяють цьому розграбуванню наших природних багатств. Друге, росіяни просто-напросто варварські користуються ділянками природи, і там відбуваються якісь полювання, там може бути розташований військовий об'єкт росіян на території природно-заповідного фонду. Само собою, цей об'єкт може стати законною ціллю наших ЗСУ. І якщо, наприклад, якась ракета прилетить на цей військовий об'єкт, само собою постраждає при цьому заповідні екосистеми. Я жодним чином не буду звинувачувати ЗСУ, тому що винні в цій ситуації, безумовно, росіяни, як агресори, як ті, хто почали війну. Так. Але факт залишається фактом, що такі випадки теж бувають. Також слід зауважити, що ми, на жаль, дуже маємо мало інформації. Якщо з природних заповідників, з біосферних заповідників, з НПП ми можемо отримати через тих людей, які залишились в тилу у ворога і співчувають Україні і передають з ризиком для свого життя цю інформацію про стан великих об'єктів, то є така ціла група об'єктів ПЗФ як заказники. Насправді заказники, вони не мають власних дирекцій, це ділянка заповідної природи, яка охороняється виключно, ну, в звичайному штатному режимі, там екоінспекція зазвичай реалізує заповідний режим, контролює, що там ніхто не порушує ці ділянки. Само собою, що екоінспекція на окупованих територіях не працює, і що там відбувається в тих заказниках, а, до речі, слід зауважити, що, наприклад, у нас в області на один заповідник більше 180 заказників, і їхня сумарна площа більше, ніж того заповідника, то ми стикаємося з тим, що значна частина природно-заповідного фонду на окупованих територіях, ми взагалі не знаємо, що там відбувається, і там, ймовірно, відбувається щось страшне, бо там, по суті, мова може йти і про абсолютне знищення заповідних екосистем. Якщо це ділянка заповідного степу, і вона цілком може бути розорана росіянами для отримання сільськогосподарської продукції, може ще щось відбуватися. Одним словом, контролю жодного абсолютно немає. Ну, а з приводу тих великих об'єктів державного значення, як заповідники, там НПП і так далі, то історій багато, і всі вони дуже негативно, крім Асканія-Нова, наприклад, мені довелося спілкуватися з колегами із Чорнобильського радіаційного заповідника. Їх контора, ну, будівля цього заповідника теж була на окупованій території. Потім ця територія була звільнена від окупантів, і співробітники розповідали, що це просто жах. Справа в тому, що росіяни, вони зайшли в приміщення, вони винесли все. Вони розкидали літературу наукову, яка там лежала. Вони невідомо, що шукали. Ну, само собою, оргтехніка, комп'ютери, все вкрадене абсолютно. Це просто абсолютний звичайний пограбунок, і по суті, це справжнє ім'я, обличчя руського міра, так званого. Просто грабунок, безпреділ, і Бог знає, що я навіть не, мені важко підібрати епітети. Варварські дії, так. Варварські абсолютно дії, які не мають навіть якоїсь адекватної оцінки в мові, ну, крім ненормативної лексики, скажімо так. І плюс ще доходить навіть до абсолютного маразму. Мені, наприклад, співробітники з Асканія-Нова цікаву історію розповіли. У них ще до війни, ще до 2013 року, був спільний з росіянами проєкт, коли вони досліджували птахів, які мігрують через Асканію. Там, причому, збирався біологічний матеріал, який вкладався в пробірки, для того, щоб відправити в лабораторію генетичним аналізом, зробити висновок, звідки птахи прилетіли. Коротше кажучи, нормальне, повноцінне наукове дослідження, яке проводилось. Частина цих пробірок залишилась у одного з співробітників Асканії-Нови. Само собою, він виїхав на нашу територію, і це все це. Росіяни влаштували там обшук, знайшли ці пробірки, і після того намагаються створити фейкову карну справу про те, що на базі Асканії-Нову працювала біологічна лабораторія, яка займалася
якимось виведенням там комарів, мутантів, я вже не знаю. Ну ви чули ці байки вони вже. Вони люблять такі вкиди. Так, да, і так справа в тому, що вони насправді вже там самі співробітники сміються, що це вже, ну, це вже ніякі ворота не лізе. Бо, каже, результати використання цих пробірок опубліковані навіть в російських наукових журналах, ще до війни були опубліковані. Каже, почитайте, чим ми там займалися, і будете знати, що воно таке було. І, в общем, таких історій неймовірна кількість, і всюди, ну, всюди ми дуже сильно втрачаємо в якості. Можливо, після війни, коротше кажучи, я б сказав би, що по абсолютно таким приблизним припущенням ми можемо втратити до 50% ПЗФ на окупованих областях. При фронтовій області, скажімо, половина ще гіпотетично, половина ще може в якомусь стані залишитись, там може ще щось цінне залишитись, але от, ну, як мінімум 50%, я думаю, буде втрачено в зв'язку з обстрілами, бойовими діями, використанням, варварським використанням земель росіянами і іншими всіми цими історіями. З прифронтовими трошки краще. Хоча там теж буває важко, наприклад, ті об'єкти ПЗФ, які розташовані в Херсонській області, вони піддаються під час обстрілу, і там працівники заповідників, ризикуючи життям, сідаючи на транспорт, їдуть, вони просто їдуть в контору, і біля них постійно вибухи, тому що росіяни вважають, що це можливо якась військова машина, вони обстрілюють все підряд. І тому там працівники об'єктів ПЗФ просто ризикують власним життям. Кожен день їдучи на роботу. Можна було врятувати. Так. Да, ну, а у нас, безумовно, трошки легше. Само собою, що заповідники ті, які знаходяться на заході України, там ще простіше, але слід зауважити, знову ж таки, на них теж лягла певною мірою лягло навантаження. Чому? Тому що працівники ПЗФ, які виїхали з окупованих територій, вони опинилися, по суті, без роботи. І само собою, що в цьому відношенні інші об'єкти ПЗФ намагаються щось зробити, щоб цих людей працевлаштувати, щоб вони мали копійчину, могли заробити собі, як то кажуть, на хліб життя. Дуже, до речі, в цьому відношенні допомагають і ці міжнародні організації, які реалізують такі доволі серйозні природоохоронні проєкти і приваблюють для роботи в цих проєктах, в тому числі працівників наших об'єктів ПЗФ. Ну, міністерство інколи допомагає матеріально, наскільки воно це можливо. Само собою, що у міністерства теж охорони довкілля, теж фінанси певною мірою вирізані, все ж йде на війну. Ну, таким чином якось реалізовується потрошку. Я просто знаю, що я багатьох тих працівників об'єктів ПЗФ, які зараз переїхали на неокуповану територію, то я знаю, що багато з них працюють по різноманітних проєктах або працюють на об'єктах ПЗФ, які знаходяться на окупованих територіях. Тобто, в принципі, людей підтримали, фахівців підтримали, в основному підтримуються. А от заповідні території, а от заповідні території, це да. Ну і плюс матеріальні втрати, бо кожен заповідник там цей НПП, це будівля, це транспорт, це фахівці, коротше кажучи, це матеріальні цінності, які, скоріш за все, 100% будуть втрачені. Пане Олександре, і це все ляже, ну, я думаю, що там, ну, мабуть, на сотні мільйонів гривень сума точно буде, а можливо і на мільярди, мені важко це оцінити, бо це доволі, скажімо так, господарство, природно-заповідний фонд, воно доволі велике. І навіть з матеріальної точки зору воно доволі велике. Пане Олександре, от які природно-заповідні території зазнали найбільших зрушень під час війни через воєнні події, за яких найбільше болить серце, окрім Асканінову, яку ви зазначили? Ну і Чорнобильський радіаційний постраждав. Потім об'єкти, я ж кажу, об'єкти в Херсонській області сильно постраждали. Потім, якщо ми мову ведемо про сам початок війни, мова йде про 14-й рік, дуже сильно постраждали об'єкти ПЗФ в Криму. Там в тому числі росіяни вирубували і реліктові, самшитові ліси, там і, коротше кажучи, знищували, по суті, кримську заповідну флору в багатьох місцях, будуючи якісь нові маєтки, якісь санаторії, бо там, я не знаю детально, що там було, але факт залишається фактом, що інформація з Криму просочувалась неодноразово про те, що такі дії відбуваються, причому не враховується абсолютно думка навіть тих колаборантів, які залишились в Криму і займаються співпрацею з окупантами, навіть вони, коли намагаються сказати, що це якась заповідна ділянка, це ніколи абсолютно не цікавить. І тому, ну, це повне беззаконня, по суті. Зараз ці території просто активно окуповані, всі господарчо освоюються, все, що можна цінно вивезти, щось розпахати, щось випилять і так далі, все це робиться абсолютно.
На початку ефіру ви зазначили про дуже негативний вплив на тваринне середовище, саме уламки ракет, осколки, прильоти. А от від звуку можуть потерпати, померти, можливо, тварини загинути? Вони навіть не то, що скажімо так, померти навряд чи тварини, в принципі, скажімо так, в дикій природі, скажімо так, тварини зі слабими нервами не виживають, але постійне акустичне забруднення, воно просто призводить до того, що частина тварин, вона просто уникає цих місць з акустичним забрудненням. Абсолютно. Наприклад, ну не дарма я вам скажу, що є у нас в природоохоронному законодавстві така норма, що, наприклад, літаки і гвинтокрили не мають права літати над об'єктами ПЗФ, над заповідниками НПП, вони не мають права літати на висоті нижче, ніж 2000 метрів. Чому? Тому що акустичне забруднення навіть від повітряного транспорту просто може розлякати, наприклад, тих же оленів, різноманітних косуль, хижих тварин може лякати, воно створює дискомфорт під час сезону розмноження. Не кажучи вже про дрібних тварин, там різноманітних птахів і так далі, вони теж всі лякаються. Тобто, в принципі, якщо поза періодом розмноження тварини якось ще можуть звикнути до такого шуму, то під час розмноження процесу, мова йде це про весну і початок літа, то безумовно в цей період це акустичне забруднення може вплинути дуже сильно, і не кажучи вже про те, що, наприклад, ми ще можемо згадати водні екосистеми, мова йде про риб, а вибухи для риби – це взагалі водне середовище передає акустичні коливання дуже сильно, набагато швидше і сильніше, ніж повітряне середовище. І тому риба просто не виходить на нерестилище, і там мова вже може йти не тільки про втрату біологічного різноманіття, але й про господарчі втрати. Справа в тому, що в заповідниках, наприклад, Дніпро-Скорійському нерестують не тільки там рідкісні види риб мешкають, але і так звані промислово цінні види риб, там лящ, короб і так далі. Ці всі види риб можуть просто-напросто відмовитись від нересту, якщо, наприклад, в якомусь заповіднику там відбуваються прильоти. І ці якісь види можуть через кілька років зникнути взагалі, так? Ну, як мінімум, якщо це промислово, він за кілька років не зникне, але, наприклад, товарний вилов риби може впасти в 2-3 рази. Це теж мова йде про масштабах наших водосховищ, це мова може йти там про десятки, сотні мільйонів гривень. Пане Олександре, от як почуває себе наш природний заповідник Дніпровсько-Орільський? Ви говорили, що були і прильоти, були і так уламки ракет знаходили на території. Ми знаємо, що він зачинений з початку повномасштабного вторгнення. Чи є ті, хто намагається туди потрапити попри заборони? І як взагалі ситуація в ньому? Ну, з приводу, значить, у нас закриті спочатку війни екскурсії, ну, зрозуміло, з якої причини, тому що екскурсія – це може бути певною ціллю для окупантів. Відповідно, збирати в якомусь одному місці, наприклад, групу дітей, яких треба провести по заповіднику, це просто абсолютно недоречно, тому ми всю роботу перевели в онлайн-режим, просто для дітей, школярів, там, різноманітних, там, і так далі, воно все проводиться в онлайн-режимі, коли для огляду, для знайомства з заповідником дітям пропонуються матеріали з фотопасток, там, де ми знімаємо диких тварин, потім якісь оглядові матеріали і так далі, тому подібне. То вся, скажімо так, освітньо-виховна робота, вона проводиться в онлайн-режимі. Само собою, територія заповідника зачинена. На жаль, бувають інколи випадки проникнення, і з цим працює наш відділ охорони. Бувають, що і ловлять браконьєрів, які намагаються рибу ловити. Бувають інколи спроби і рубати ліс, це теж пресікалося нашим відділом охорони. Відповідно, і складаються різноманітні акти, і подаються, відкриваються різноманітні справи, там, адміністративні і так далі, тому подібне. Це все ж, скажімо так, ну, кількість подібних порушень з початком війни зменшилась насправді. Чому? Тому що все-таки народ напружені, значна частина народу виїхала, хтось боїться вибухів, і тому в цьому відношенні, мені здається, що трошки поменшало подібних випадків. Але слід зауважити, що Дніпровсько-Орільський заповідник, він оточений з усіх боків населеними пунктами, тобто з одного боку Дніпро, з іншого Кам'янське, потім Обухівка, Миколаївка і так далі. І там час від часу знаходяться люди, яким хочеться, одним словом, залізти на заповідну територію, і зрозуміло, що наш відділ охорони з цими людьми працює. Що ще слід зауважити? В цілому, насправді, якщо говорити про загальну ситуацію, то заповідник знаходиться в напруженому режимі. Він штатний,
Тобто наш відділ охорони абсолютно в повному складі працює. І, в принципі, і кількість інспекторів збільшена. У нас було там декілька ставок інспекторів, які постували. Зараз під час війни прийшли люди і туди працюють. Тобто у нас, наскільки я розумію, зараз повний штат відділу охорони. Вони всі працюють доволі ефективно. Всі знають, що де шукати, що де робити. Знають, куди, через які стежки можуть спробувати пробиратись. Так що це. Але це дійсно напружено. І особливо напруження накладає все-таки протипожежний режим. Чому? Тому що дійсно у нас вже два випадки були невеличких загорянь. Вони були швидко локалізовані, але тим не менше небезпека існує. Да, а от що оточений так природозаповідник такими територіями? Чи з'явились, можливо, тварини-переселенці у вас? Ну, загалом на території заповідника завжди було багато і ратичних тварин, багато кабана, багато сарни європейської, ну, дикої кози або косулі, як її ще називають. У нас багато племистого оленя, доволі великі стада, там на десятки голів є. І тому оцінити прибавку, тим більше вони, як то кажуть, рядок не строїться, доволі важко. Тобто звіра у нас як було багато, так і є. Але слід зговорити, що по області час від часу вискакують ситуації, виникають, наприклад, у нас на території області зафіксована перегузня. Це вид хора, який занесений в Червону книгу України. Він яскравий, доволі можливо, ви покажете вашим глядачам. Це такий контрастно чорно-білого забарвлення тхір, який властивий для степових ділянок, і основний його ареал мешкання – це Донецька і Луганська область. А тепер він з'явився і тут. Тобто частина тварин мігрує. Безумовно, мігрують птахи. Але слід зауважити, що птахи більш обережні, більш мобільні, тому не можна сказати, що у нас з'явилося їх більше. Навпаки, з початком війни ми запомітили наступний факт, що якщо до війни міграції тих же диких гусей у нас йшли доволі скучено і доволі таки організовано, скажімо так, ну, як починалася міграція, вона починається зазвичай в березні, і ви в небі бачите зграї там по 100-150-200 штук гусей, і за день ви побачите такий зграй 20-30, тобто, ну, декілька тисяч гусей проходять через щоденно через заповідник. То зараз ця міграція розмазана, нема суцільної такої великого ядра гусей, які йдуть, і хоча міграція гусей на заході України нормальна і навіть масова, тобто ми прикинули, за моїми прикидками, просто-напросто гуси змістилися від районів дій, і вони покинули, по суті, східну частину України, вони з півдня на північ йдуть на міграції, відповідно, вони змістилися, чи більше йдуть через захід України. Вони просто обминають райони там, де вони чують стрільбу. І за цього в умовах нашого заповідника міграція стала не такою масовою, і вона стала більш розтягнутою. Тобто явно, що частина зграї облітала десь якийсь район по довшій дузі і розтягує міграцію. Пане Оксане, наостанок таке запитання. Нашестя сов у Дніпрі ще спостерігається. Чим це можна пояснити? Ну, насправді, соми тут така цікава історія. Ну, по-перше, у нас в місті завжди водилися три види сов. Перший – це сич хатній. І це сова, яка давно пристосувалась до мешкання поряд з людиною. Дуже корисний птах, який під'їдає абсолютно всіх мишоподібних росунів, яких може побачити і впіймати. Другий вид – це совка. Це вид, занесений в Червону книгу України. До речі, любить деревостани зі старими дуплястими деревами, з високими. І вона у нас з'являється в деяких парках, де є старі дерева, хоча це відбувається доволі рідко. Само собою, вид, занесений до Червоної книги. І третій вид, на який більше всього звертають уваги наші мешканці міста, це вухата сова. Загалом вухата сова – це вид, який мешкали зазвичай на рідколіссях, біля пасовищ, сільській місцевості і так далі. Але справа в тому, що тут спостерігається така класичний екологічний ланцюжок. У нас свій час дуже сильно зменшилось поглів'я великої рогатої худоби, пасовища заросли, і з пасовищ пішли воронові птахи. Це ворони, сороки і так далі. Так от, вухата сова гніздиться в старих гніздах саме воронових птахів. А воронові птахи всі перекочували в місто. Так. І вухата сова подалась за ними. Саме цікаве. І от тому у нас дійсно десь на гніздах ворон, десь в гніздах сорок у нас з'являється по місту вухата сова. І от буквально наші колеги проводили дослідження по парках міста цього року, і не тільки, ще й попередній рік проводили, то у нас фактично в правобережній частині більшість парків, як мінімум, по одній парі вухатої сови є.
Дуже цікаво. Так що, коли городяни почують якийсь гвалт, крик, особливо в першій половині липня, не дивуйтесь, в вечірній час це молоді совенята, вони вибираються вже з гнізда, вони скакають з гілки на гілку, кричать голосно, гукають батьків, щоб вони швидше мишей несли. І тому в вечірній період це доволі таке шумливе зборисько. Я розумію, що воно певним людям не дає спати, але з іншого боку, вухата сова теж слід звернути увагу, що це дуже корисний вид. Чому? Тому що теж переважно полює на мишоподібних гризунів абсолютно всі. І тому, скажімо так, ті люди, які підгодовують котів у нас, нехай не забувають, що є ще ті тварини, яких не треба підгодовувати, які вирішують ці ж проблеми з мишоподібними гризунами не менш ефективно, скажімо так. Дякуємо, дуже цікаве спостереження. Нагадую, ми сьогодні говорили про стан природозаповідного фонду України під час війни. В гостях нашої студії був кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник природного заповідника Дніпровсько-Орільський Олександр Пономаренко. Дякую, що завітали. Дякую вам за увагу. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.